яка буде захищати вітчизняного українського виробника. Колеги, мене вражає та швидкість, з якою ви призначили до розгляду цей законопроект. Це демонстрація того, що ваш комітет теж готовий купувати українське і платити українцям. Не лише назва хороша, а й суть хороша. От я їду до вас на засідання комітету, читаю повідомлення. Airbus уклав історичну угоду на 50 мільярдів доларів на постачання там 400 з гаком літаків. Я хочу, щоб наші компанії, наші підприємства укладали такі історичні угоди. Антонов, Моторсіч, Харківський тракторний, Львівський автобусний. Я вже наводив хрестоматійний за негативом приклад. Київ за бюджетні гроші, майже за 2 мільярди гривень, купив польські трамваї. Польські трамваї. Львівська фірма програла з різницею в 1000 гривень. На контракті майже 2 мільярди, наші на 1000 гривень дали більше і програли. Так якби ж то польський, Уралвагонзавод російський через поляків постачає нам ці трамваї. 2 мільярди бюджетних гривень, кровних коштів наших українців, які сплатили своїми мозолистими роками. Пішли за кордон, замість того, щоб створювати робочі місця для наших людей, зарплати нашим людям, податки нашій рідній державі і економічну могуть нашій країні. Тому це, без перебільшення, історичний законопроект, до якого кожен з вас може долучитися, як до великого. Прошу підтримати без вагань. Наш пріоритет, щоб українці мали роботу і зарплату. А коли на внутрішньому ринку, всередині рідної країни, наш національний виробник не може продати продукції, тому що абсолютно невигідні умови, то від цього втрачає кожен українець. Тому що люди, не реалізовуючи свою продукцію, не мають можливості працювати, заробляти. Законопроект, це, до речі, історичний законопроект, вперше в історії парламенту, такий зареєстрований, купуй українське, плати українцям. Про суть цього законопроекту говорить його суть. Ми хочемо, щоб платили зарплати українцям, щоб продукцію за бюджетні гроші купували українські компанії. Я вже наводив приклад, коли в Києві майже на 2 мільярди гривень купили польські трамваї, а українська фірма зі Львова програла на різниці в 1000 гривень. От ми пропонуємо такі зміни до закону, щоб під час тендерних процедур враховувалося, де виготовлений цей товар, якщо він виготовлений в Україні, з української сировини, виготовлений українцями, податки сплачені тут, зарплата сплачена українцям, значить це переваги під час тендерних процедур. Я їхав на засідання комітету, читаю повідомлення. Американська Airbus уклала контракт на 50 мільярдів доларів на постачання літаків. Я хочу, щоб наші компанії укладали такі історичні рекордні угоди. Антонов наш, Моторсіч наша, Харківський тракторний наш, Львівський автобусний наш і тисячі інших провідних українських підприємств. Якщо ми хочемо не побиратись по всьому світу, а бути сильною, економічно розвинутою державою, треба забезпечувати українців роботою. І кошти, зароблені тут, в Україні, повинні працювати на українську економіку. Чим менше купуємо імпортна, чим більше купуємо українського, чим більше платимо зарплати українцям, тим краще нашій рідній країні. Я переконаний, хоча йтиме важко, багато лобістів. Ви бачите, представник Міністерства економічного розвитку заперечує проти цього законопроекту, тому що вони привикли родиною торгувати, Україною торгувати і національними інтересами. А ми закликаємо торгувати українською продукцією, а не робочими місцями українців. Навпаки, для українців треба створювати робочі місця. А вони торгують національними інтересами і сировиною. А ми хочемо, щоб торгували високотехнологічною продукцією, щоб робочі місця були для українців і щоб гроші приводити в Україну, а не виводити, як вони звикли це робити.